У Харкові можуть обмежити перевезення пасажирів у громадському транспорті у разі оголошення надзвичайного стану, а також не впускатимуть туди людей без засобів індивідуального захисту. Про це заявив заступник міського голови Євген Водовозов під час засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Вже готуються списки громадян, яких необхідно довозити до робочих місць. Якщо хтось думає, що можна буде, як було у Києві, купити через OLX собі перепустку, цього не буде. Перепустка буде індивідуальна, з QR-кодом, з прізвищем, ім'ям, по батькові, назвою підприємства. Це буде як бейдж. Їм буде перевірятись на уході до громадського транспорту кожен. Євген Водовозов підкреслив, під час карантину громадський транспорт Харкова перевозить по 180 тисяч пасажирів щодоби. Дуже багато підприємств закрились. Ви знаєте, що ми ввели обмеження сьогодні на роботу дуже багатьох підприємств. В тому числі там кафе, барів, ресторанів, ночних клубів, спортивних залів, непродовольственних всіх груп товарів, магазинів по реалізації непродовольственних товарів. Тому пасажиропоток дуже різко впав. Також у мерії повідомили, що з 26 березня в місті вводиться заборона на користування дитячими майданчиками. На сьогоднішній день в місті Харкові насчитується около 5,5 тисяч дитячих площадок. Ми зараз їх обнесли всі сигнальними лентами і розклеїли відповідні об'явлення, як предупреждення. Попросив би батьків особливе увагу звернути на те, щоб діти не знаходились разом з іншими дітьми на дитячих площадках, а знаходились в це час вдома. Також у місті почнуть дезінфікування. Ми дійсно починаємо пробувати дезінфікування, прежде всього. Подъездов входных первое, потом тротуар улиц и остановочные проблемы. То, что касается транспорта, наземного транспорта, который перевозит, он дезинфицируется в очень жестком режиме. У міськраді ще раз нагадали мешканцям міста, щоб вони при можливості залишалися вдома на час карантину. Анна Шевченко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».